Доброго вечора. Це «Тема дня» і я Катерина Лисюк. Відсьогодні в Україні стартує вступна кампанія 2018. Тож, в чому особливості цьогорічної вступної кампанії для миколаївських випускників та на які спеціальності пропонують поступати вищі навчальні заклади перших-других рівнів акредитації Миколаївської області? Про це сьогодні поговоримо з нашим гостем, заступником голови Ради директорів вищих навчальних закладів перших-других рівнів акредитації Миколаївської області, директором Державного вищого навчального закладу Миколаївський політехнічний коледж Олегом Зайковським. Вітаю вас у нашій студії. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання нашому гостю за номером телефону 47-7472. Отже, пане Олеже, перше запитання. В чому різниця цьогорічної вступної кампанії? Чим вона відрізняється від минулорічної? І в чому її особливості загальної вступної кампанії? Від сьогодні з 8 ранку розпочала роботу вступна кампанія в Україні, вступна кампанія «Вищі навчальні заклади». І різниці, великої різниці, я би сказав, від сьогодні в порівнянні з минулими роками, великої різниці немає. Є деякі пріоритети з попередніми роками. Це такі, як, наприклад, зарахування відбувається на базі 11 класів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Зараз в цьому році зараховуються результати 16, 17 та 18 років, що було неможливо в попередні роки. Зараховувалися результати зовнішнього незалежного оцінювання лише за рік, той рік, який в рік вступу, коли здавалося. Тобто тепер можна не здавати кожного року, якщо надумаєш поступати у вищий навчальний заклад. Але це сьогодні за цьогорічними умовами прийому. Тільки так, цьогорічними? За умовами прийому, за правилами прийому цьогорічними. Я не можу говорити, які завтра будуть зміни і на наступний рік, які будуть зміни в Україні і так далі. От. А сьогодні вступники мають право вступати за 16, 17, 18 року результатами зовнішнього незалежного оцінювання. А коли правильно подавати документи? Якщо говорити про перший-другий рівень акредитації вищі навчальні заклади, то, як я вже сказав, від сьогодні о 8 ранку всі коледжі і технікуми України розпочали вступну кампанію і прийом заяв та документів на конкурсний відбір та зарахування на навчання. Від сьогодні і закінчуємо 14 липня. З 2 по липня по 14 липня буде прийом. Це перший, другий рівень акредитації. Це саме коледжі і технікуми. І з 12 липня почнуть прийом документів для конкурсного відбору абітурієнтів університетська освіта, тобто академії, інститути та університети. Що на сьогоднішній день спрощує, наприклад, процедуру, такі як технічні питання, набагато спростило. Сьогодні ми відпрацювали день, я можу сказати, на прикладі свого навчального закладу. Сьогодні, в порівнянні з минулим роком, єдина електронна база з питань освіти працювала без збою. Про що я не можу сказати за минулі роки, тому що в минулі роки були дуже великі збої, і це створювало певні проблеми для роботи приймальних комісій і нашого навчального закладу, та й по всій Україні. А сьогодні таке розмежування, що приймають частина, сьогоднішній день 420 технікумів коледжів в Україні, як самостійні, так і в складі університетів, структурні підрозділи. Сьогодні розпочали роботу і збоїв не було. Я бачу, сьогодні був, так сказати, великий наплив абітурієнтів. Приймальна комісія відпрацювала напружено, але збоїв
сьогодні не було, що викликає. Це є позитивно на сьогоднішній день. Тобто таке розмежування, можна сказати, воно більш викликане такими технічними питаннями, тому що велике навантаження. Якщо приймають одночасно всі навчальні заклади України, то велике навантаження лягає на електронну базу з питань освіти ЄДЕБО. Сьогодні такого не було. Це є вже пріоритетом. Це є тими досягненнями, до яких ми, мабуть, вже йдемо, дійшли. Да, дійшли, йдемо і так далі. Тобто можна сказати, що саме оця така технічна проблема минулих років і стала причиною того, що розділили перший і другий рівні акредитації вищі навчальні заклади, вони раніше, трохи пізніше третього і четвертого рівнів акредитації. Так, основним, це, мабуть, і є основним питанням. Тобто такого розмежування між вищими навчальними закладами, тому що вища освіта на сьогоднішній день – це перший, другий, третій та четвертий рівень акредитації. До першого рівня акредитації відносяться технікуми, другий рівень – це коледжі, третій рівень – це академії та інститути в Україні, і четвертий рівень – це університетський рівень. Це вже високий рівень, в якому вже є і аспірантура, і докторантура, і так далі. Це найвищий рівень на сьогодні навчальних закладів в Україні. Тобто розмежування і умови прийому, і правила прийому на кожен рівень, вони визначені, і особи, абітурієнти визначаються, заздалегідь вони визначаються, куди вони будуть вступати. Чи на базі 9 класів, чи на базі 11 класів за результатами ЗНО. Але якщо, ви ж розумієте, для коледжу та технікуму прохідний бал у нас може бути нижчий, то в вищу освіту, а тим паче в університетську, де є вже наукова діяльність, науковий складник, то, вибачте, там буде вищий бал, так? То це питання в основному воно викликано, як на мою думку особисто, в основному воно викликано такою технічною проблемою. І сьогодні я вважаю, що Міністерство освіти і науки, передбачаючи такий наплив, таку завантаженість єдиної бази, воно сьогодні вирішило питання таким чином, що ми приймаємо і з 12-го приймають, тобто ми закінчуємо практично прийом і розпочинає прийом уже університети, інститути та академії України. І таким чином ми завантаження на базу ЄДЕБО ми зменшуємо. І сьогодні це показало. Уже сьогоднішній день відпрацювали без єдиного збою. Приймальні комісії задоволені таким введенням. Ну, введення воно з минулого року було введено, розмежовано ці терміни. Але сьогодні ми дуже задоволені. Вже другий рік поспіль, да, вже побачили реальні результати. Да, ми так виходимо, і сьогодні я ще раз акцентую увагу, що приймальні комісії дуже задоволені, і хоч і напружено сьогодні перший день ми працюємо, але збоїв у базі, в роботі бази не було. І в реєстрації, наприклад, бо тому що виникне знову таки проблема, як у минулі роки, з реєстрацією електронних кабінетів, тому що абітурієнти нарікають на тому, що неможливо зайти, база висить і так далі. Але сьогодні ми з такими питаннями не стикалися. Таке запитання, трохи відходячи від нашої основної теми. Перший, другий рівень, вищий навчальний заклад першого, другого рівнів акредитації. Це технікуми перший рівень і коледжі другий рівень. В мене знайомі батьки майбутніх абітурієнтів питали, ось перший, другий рівень і третій, четвертий, чим вони відрізняються? Чи це є вищою освітою? Ви сказали, що це є. Це бакалаврат? Можна вважати, чи як? Технікуми та коледжі віднесені до першого та другого рівня акредитації вищої освіти. Організація освітнього процесу в наших навчальних закладах регламентована законом про вищу освіту.
так само, як і інститути, академії та університети. Різниця тільки в рівні. Технікуми та коледжі на сьогоднішній день – це вищі навчальні заклади, які дають базу вищу освіту. Це на сьогоднішній день спрощує процедуру подальшого навчання в університеті, це спрощує процедуру і дає можливість якісно реалізовувати положення про ступеневу освіту, тому що сьогодні, наприклад, я можу казати за наш навчальний заклад, це навчальний заклад технічного профілю, технічного та економічного профілю, але в основному технічний профіль. Тому на сьогоднішній день з такими навчальними закладами, наприклад, як Національний університет кораблебудування, Києво-Могилянська академія, та і ряд багато, Київський політехнічний інститут, Харківські університети, Полтавські університети. Ми на сьогоднішній день, у нас зінтегровані, є інтегровані навчальні плани. Тобто наші випускники мають пріоритет і вони вступають на третій курс. Університет. Тобто одразу? Так, да, одразу, на третій курс. Не на перший, а на третій. За, без зміни напряму, якщо вони за тією ж спеціальністю. Переліком 2015 коледжі та технікуми у нас спеціальності, за переліком 2015, перелік спеціальностей 2015 року, у нас для спрощення цієї процедури визначено, наприклад, якщо у коледжі або технікумі спеціальність є програмна інженерія, то точно так вона є, називається точно так і має такий же номер за класифікатором спеціальностей, вона є і в університеті. На сьогоднішній день це дуже спрощує процедуру інтеграції. Це, але дуже ступеневість освіти, вона полягає в тому, що ми отримуємо освіту, починаючи з нижчих рівнів і закінчуючи вищим рівнем вже університетською. Це дає на сьогоднішній день змогу відсіву абітурієнта, тому що ми на сьогоднішній день акцентується в Україні увага на якість освіти, на якість вищої освіти. Тому ми визначаємо, ми проводимо підготовку молодшого спеціаліста, не тільки ми, всі, я буду говорити, за всі коледжі і технікуми України. Сьогодні законом про вищу освіту ми готуємо молодшого спеціаліста, ми можемо готувати молодшого бакалавра за наявності таких ліцензій та бакалаврат, бакалавра. І це дає змогу відсіву студента на певному освітньо-кваліфікаційному рівні. Тобто вже переходять до університетської освіти, самі кваліфіковані, самі досвідчені, напевно, студенти. І університет таким чином має змогу підвищувати якість освіти, виконувати ті вимоги закону про вищу освіту. Це на сьогоднішній день є перевагами, які передбачені законом про вищу освіту. Я зрозуміла. Таке питання. В чому все ж таки полягає, можливо, унікальність цьогорічної вступної кампанії саме до вищих навчальних закладів першого та другого ступеня рівнів акредитації? Як вона відбувається? І таке додаткове питання. Ви приймаєте виключно випускників 9 класів, чи колишні 11-класники також можуть до вас прийти? В зв'язку з тим, як я вже сказав, що коледжі та технікуми – це один зі складників вищої освіти, тому прийом абітурієнтів проводиться як на базі базової загальної середньої освіти, тобто після 9 класу, так і на базі повної загальної середньої освіти, тобто після 11 класу. Також прийом до нашого складника освіти проводиться на
базі кваліфікованого робітника. Тобто ті абітурієнти, які закінчили професійно-технічні навчальні заклади, вони мають можливість на сьогодні вже підвищити свою кваліфікацію, свій рівень освітньо-кваліфікаційний, і продовжити навчання у вищій освіті за наявності атестата про повну загальну освіту. Тобто за такими після 9-го, після 11-го класу і на базі кваліфікованого робітника проводиться прийом абітурієнтів. Я зрозуміла. Які строки цього року, в які строки ви приймаєте цих випускників і випускників професійних ліцеїв і училищ? Строки, я вважаю, це найактуальніше питання насамперед для батьків абітурієнтів сьогоднішніх. Тому в будь-якому випадку батьки дуже сильно переживають за своїх дітей. Тому я, з вашого дозволу, можливо, ми закцентуємо саме увагу на цьому питанні. Так, будь ласка, вже. І окремо, я думаю, треба закцентувати тоді на строках прийому заяв та документів для конкурсного відбору та зарахування на навчання. Тому що навіть визначено правила прийому і умови прийому, визначено навіть час. Да. Це тільки цього року чи минулого також так було? Ні, минулого року також, тому визначено навіть час. Я заздалегідь, коли ми будемо говорити, тому що, я думаю, треба для кожного складника, для після 9-го, після 11-го класу окремо. Да? В цьому різниця, так, я думаю, давайте треба закцентувати. Давайте тоді з найменших. Почнемо з 9-х класників. Я, мабуть, хочу от по минулим рокам, які були недоліки. Ви розумієте, до мене приходять як до директора навчального закладу в минулому році. Батьки плачуть. Ось ми були на морі, і ми приїхали. І не встигли. А документи я не маю права прийняти. Тому що о 18.00 єдина електронна база з питань освіти ЄДЕБО закрилася. І я не маю права приймати. І дитина, майбутній студент, він втрачає один рік. Розумієте? Повністю рік життя. Да. Але тому я хочу закцентувати увагу на цих строках. От, наприклад, на базі базової загальної середньої освіти, тобто після 9 класу, прийом заяв та документів з 2 липня по 14 липня. Тобто від сьогодні і 2 тижні? Від сьогодні, да, і по 14 липня. Сьогодні о 8.00 ми розпочали свою роботу і 14 липня включно. Ми приймаємо о 18.00, закриваються приймальні комісії. Всі приймальні комісії по Україні, незалежно від форм власності. Приватні навчальні заклади, структурні вони, чи державні і так далі. Вступні іспити та співбесіди будуть проводитися з 15 липня по 22 липня. Рівно тиждень. Так, да, рівно тиждень. Рейтинговий список вступників повинен бути 24 липня, не пізніше 12.00. Це термін, ви бачите, зараз і час встановлено, не пізніше. Якщо навчальний заклад подає рейтинговий список вступників пізніше 12.00, 24 липня, це є вже вагомим, серйозним порушенням умов і правил прийому. Тобто, таке уточнення, о 12-й, 24-го, так? Це граничний термін. 24 липня повинні бути. Вони будуть вже всі в усіх. Рейтингові списки, так, і абітурієнти можуть з ними ознайомитися в навчальних закладах, на сайтах офіційних навчальних закладів, але не пізніше 12.00. Це є такі умови, граничні. Виконання вимог до зарахування. 20 повинні бути виконані 28 липня до 12.00, не пізніше. А поясніть, будь ласка, що це саме? Виконання вимог до зарахування – це такі, як співбесіди, іспити,
і так далі, кожного навчального закладу, тому що є різниця між навчальними закладами. Є медичні навчальні заклади, є технічні, є мистецькі навчальні заклади і вимоги до співбесід, іспитів, творчих екзаменів і так далі, вони відрізняються. Це все передбачено саме правилами прийому до цих вищих навчальних закладів. Правила прийому кожного навчального закладу, вони це вимога на сьогоднішній день, і вони оприлюднені на офіційних веб-сайтах. Угу. Я зрозуміла. Щодо 11 класів, як вони мають поступати, проходити цю вступну до кампанію? До 11-х. 11 класи, на базі 11 класів, з повною загальною середньою освітою, абітурієнти, це нове на сьогодні ведення, абітурієнти подають заяву тільки в електронній формі. За виключенням деяких осіб, я можу потім їх назвати, за виключенням деяких категорій абітурієнтів. Реєстрація електронних кабінетів вступників розпочнеться з 2 липня по 25 липня. Тобто збільшений строк. Прийом заяв та документів з 12 липня по 1 серпня до 18:00 для осіб, які вступають на основі співбесіди та вступних іспитів. Особи, які вступають на основі співбесіди та вступних іспитів, вони знов-таки ці категорії визначені правилами прийому. Вони в кожному навчальному закладі на сьогоднішній день є в приймальних комісіях. Вони оприлюднені на офіційних веб-сайтах, вони оприлюднені на стендах приймальних комісії. Тобто сьогодні абітурієнт може в кожному навчальному закладі прийти, переглянути ці правила прийому, визначити свою категорію, запитати, працюють. Я, наприклад, скажу вам на прикладі нашого навчального закладу. У нас на протязі навчального року з вересня місяця працює консультаційний центр. Консультаційний центр затверджено графік працівників, там працюють фахівці, тобто голови циклових комісій, завідувачі відділень, викладачі, предметники. Це ті фахівці, які можуть надати повну інформацію про спеціальність і так далі. По правилам прийому. Всі фахівці працюють, це не потребує ніяких додаткових витрат на утримання, тому що такі працівники працюють, от, наприклад, у нас в межах робочого часу, визначеного педагогічним працівникам і так далі. Але на сьогоднішній день це є великі пріоритети. У нас відпрацював консультаційний центр, це окреме приміщення, де сконцентровані всі матеріали, вся рекламна продукція і так далі. Тобто не обов'язково це перед самою приймальною комісією створювати такий ажіотаж, і це можна робити впродовж року. Впродовж року. Ми працюємо зі школами багатьма, ми проводимо майстер-класи, і це все організовує на протязі року приймальна комісія і консультаційний центр. Я зрозуміла. А люди, які закінчили професійні училища, ліцеї професійні, і які мають повну середню освіту, вони також як 11-класники. Тобто від 2 до 25 липня вони мають право поступати. Тут трошки. У нас просто дуже мало часу. Якщо ви сьогодні кваліфікований робітник, то на базі цього рівня ми приймаємо. Прийом заяв проводиться, і ми зараз говоримо про денну форму навчання. Прийом заяв та документів розпочався з 2 липня і також по 14 липня. Вступні іспити та співбесіди з 15 по 22 липня. Рейтинговий список також 24, не пізніше 12:00. Зарахування за державним замовленням 14 серпня, не пізніше 18:00. Тобто, бачите, ми спостерігаємо терміни
жорсткі терміни, навіть вказано для навчальних закладів. Години 18:00, все, база закривається, більше для такої категорії ми не можемо не додати і так далі. Тому, користуючись нагодою, я, мабуть, повинен сказати батькам та й абітурієнтам, можливо, що такі терміни вони повинні враховувати при виборі навчальних закладів, при подачі документів і так далі. Розумієте? Щоб не виникло потім непорозумінь. Як я зараз приводив приклад вам за... Що повністю рік випадає. Так, що повністю рік випадає. Вони вимушені будуть очікувати ще один рік, а потім, можливо, і здавати ЗНО для того, щоб поступити. Да? Навчальний заклад. Да. Є ще заочна форма навчання, да? Ми... Ну, давайте, бо да? в нас показують вже дуже мало часу залишилося. Ага. Давайте буквально хвилинку для заочної форми навчання. Які нові правила, як поступати в навчальні заклади? Я знов таки, якщо стисло і коротко, я хочу сказати про терміни. Прийом заяв та документів з 30 липня починається по 28 серпня. Включно. Фахові іспити будуть проводитися за заочною формою навчання з 29 серпня по 2 вересня. Рейтинговий список буде 4 вересня, не пізніше 12:00. І зарахування за державним замовленням можливе до 10 вересня включно, не пізніше. Це що касається для абітурієнтів, які будуть вступати на заочну форму навчання. Тобто дуже все чітко прописано по дням, по годинам, так, для кожної категорії своєї. По дням, по годинам це все чітко прописано. Це на сьогодні, ви розумієте, що це є пріоритетом, тому що це надає керівникам навчальних закладів, які організовують роботу приймальних комісій, це сьогодні надає змогу правильно планувати роботи, складати ті графіки і чітко їх дотримуватися. Я зрозуміла. Ну що ж, дякую вам за те, що завітали до нас. А я нагадую нашим глядачам, що у нас сьогодні був Олег Зайковський, заступник голови Ради директорів вищих навчальних закладів перших, третіх, других рівнів акредитації Миколаївської області, і він же директор Державного вищого навчального закладу Миколаївський політехнічний коледж. Гарного вечора, на все добре!